Наступне питання про передачу в оренду та укладення договору оренди на приміщення по вулиці Омеляна Антоновича 10. Доповідає Сергій Гара, начальник управління житлово-комунального господарства. Доброго дня, шановні депутати, присутні, пане голово. До нас звернулося управління юстиції, тобто це і приміщення колишнього РАСу, ну, на продовження договору оренди. Ну, відповідно, просимо так само прийняти проєкт рішення, включити до переліку другого типу нежитлове приміщення комунальної власності загальною площею 288,4 квадратних метрів по вулиці Омеляна Антоновича в місті Долина з наміром передачі в оренду без проведення аукціону. Це є приміщення юстиції, це є державна власність, відповідно, ми маємо право включати його в перелік першого типу і затвердити умови аукціону, на яких передається в оренду нежитлове приміщення загальною площею 288,4 метри квадратні по вулиці Антоновича в розмірі орендної плати 1 гривня. Строком на 2 роки 11 місяців і доручити управлінню комунального житлово-комунального господарства оплатити договір оренди з потенційним орендодавцем. Колеги депутати, на комісії підтримали чиє запитання? Є пропозиція голосувати. Ставлю питання на голосування, прошу. Результати голосування за 21, рішення прийнято одноголосно.